Щодо тарифоутворення, я категорично вимагаю, щоб тарифи в Україні призначалися на прозорій і конкурентній основі. Не Кабінет міністрів України визначає рівень тарифів. Так визначено, що за законом є окрема незалежна установа, яка називається Національна комісія з регулювання енергетики і комунальних послуг, яка несе відповідальність разом з ліцензіатами за достовірність встановлення цих тарифів. Мене як прем'єр-міністра цікавить тільки одне – реальність тарифу, ринковість тарифу і прозорість тарифу. Тому що це те, що потім лягає в платіжки для громадян країни. І саме тому уряд тут ставить категоричну вимогу щодо забезпечення ринкового, прозорого і конкурентного підходу в тарифоутворенні.